Ти надсадно вібруєш під серцем на денці, на споді. Ти басова струна, що рветься не зараз, а потім. Ти дзвениш і гудеш, наче дзвін, що скликає на сполох, чи від нього луна, що між ребер пульсує і кров. Ти задавнений спомин про вірш і прожу, і прозу між нами, про словесні світи, що формуються за іменами, про своїх і чужих, про приреченість першого кроку і про тих, хто вернувся в небо, задумано, за струну. Наші мертві над нами схиляють прозорі обличчя, наші мертві чекають на нас, і чекання їм личить, і ні суму, ні успіху в їхніх просвітлених лицях, через товщу повітря, що тверде і пахне, як полиці. Ця напруга статична, як пам'ять про голос, як спомин, як тотальне мовчання після три крапки чи коми, як сидіння над віршем, як туга, і знову ж як голос, що довкола причетних окреслює крейдою коло. В епіцентрі взаємин, де вірш і серце навзаєм, ти заледве вловима, як світло гравюр кусає. Ти водночас близька і далека, як видих завтихо, як буття, що одразу здається банальним і тихим. Як життя після смерті тебе невгасима нестача, наче я потопаю і тільки-но вирину вначе, і хапаю повітря, і не можу напитися вдосталь, ця хвороба взаємна, хвороба статевого росту. А тому ти дзвенітимеш в тілі, в пам'яті доти, доки кожне римоване слово тривожне на дотик, доки голос тече і пече, і сполохано кличе, доки вірш потопельник оцей мимо нас не проплив, що. Доки ті, хто між нами, допоки живі і здорові, хоч безодня над ними щоніч набракає от крові, де червоним по чорному нашими мертвими шити. Те, що нас поодинці тримає і змушує жити.